Мої вітання всім. В ефірі програма «Час» про найважливіші події станом на 5 вересня у головному інформаційному випуску дня. Тож далі про таке. Перекручування фактів, тиск на орендарів кінотеатру, 3 мільйони на мокрі дошки, фестивальні будиночки, горизвісне фінансування, суд як механізм впливу, активні громади, благоустрій населених пунктів, проблема водопостачання, аварія на колекторі, гуцульська бринця, традиційний фестиваль. Нещодавно на одному з інтернет-ресурсів була оприлюднена цікава інформація, хто і скільки платить за оренду комунальної власності. Мотиви статті нібито переслідують благі наміри – показати, хто і скільки сплачує у бюджет Мукачева за оренду комунального майна. І все б добре, якби не підміна понять та перекручування фактів, справжня мета яких – ще один метод тиску на орендарів кінотеатру «Перемога». Отже, що насправді ховається за гарним текстом та нібито правдивими цифрами у спецрепортажі наших журналістів? Скільки платить у Мукачеві за оренду комунального майна? Така стаття з'явилася днями на одному із сайтів інформаторів міської влади. Головна топ-новина у цій статті – порівняння вартості квадратного метру оренди кінотеатру приватним підприємцем та МТС. У статті написано, що за оренду трохи більше 10 квадратних метрів на площі Миру 3-2 МТС Україна платить місту 4 920 гривень у місяць, тобто майже 500 гривень за квадратний метр. Що цікаво, дані, наведені у таблиці нижче, аж за надто відрізняються від того, що написано у статті. Очевидно, свідомо, у сподіванні, що ніхто не зверне уваги на цифри, наведені у таблиці, площа, яку орендує МТС, була дивним чином зменшена на 250 метрів квадратних. Фактичну вартість у 19 гривень за квадрат для МТС розчерком пера перетворили на 500 гривень. Замість 270 квадратів казали 10. Площа кінотеатру «Перемога» – 1416 квадратних метрів. Згідно з проектною документацією, затвердженою відповідними структурами, площа кінозалу 473,5 метри квадратні, площа кафе 35,8 метрів квадратних, підсобна площа кафе 4,9 метри квадратних, загалом близько 500 квадратних метрів, все інше майже 1000 квадратів – підсобні приміщення. Про це у статті так само замовчали, не згадавши, що доводиться платити оренду за всю площу кінотеатру, з якої, нагадаємо, переважна частина – підсобні та підвальні приміщення. І щодо так званої порівняльної таблиці, МТС не інвестував копійки у розвиток та утримання кінотеатру, на відміну від орендаря, який вклав кошти, підтверджені актами виконаних робіт. У той же час, чи коректно порівнювати прибутки будь-якого кінотеатру України з надприбутками загальнонаціонального мобільного оператора, як у цьому випадку, коли його порівнюють із приватним підприємцем, орендарем кінотеатру. Чи коректно це робити – питання інше. І щодо прозорості роботи та декларації міської влади, або ж про те, як слова розходяться з ділом у місті номер один. Мерія при кожній нагоді розповідає про задовільну наповнюваність бюджету міста. Мовляв, на відміну від інших міст області, в Мукачеві з цим все чудово. Плани по виконанню та перевиконанню. У той же час, згідно з таблицею про оренду комунального майна, оприлюдненою міською владою, 90% комунальної власності здається по ціні 1 гривні у рік. І не факт, що на площах, які здаються за 1 гривню, ніхто не отримує прибутки. Ну і в тому ж таки кінотеатрі міською владою за 1 гривню у рік певна площа здається в оренду особам, близьким до одного із заступників міського голови. Тиск з боку міської влади на орендарів та спробу паралізувати роботу кінотеатру – факт уже доведений. Але чомусь представники влади сором'язливо замовчують той факт, що на утримання будівлі кінотеатру, до слова, пам'ятки архітектури місцевого значення, у належному стані міською владою не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Кінотеатр працює як об'єкт соціальної інфраструктури. Вартість квитка тут набагато нижча від вартості квитків порівняно з іншими містами України. У кінотеатрі створені робочі місця, справно сплачуються податки в міський бюджет, величезні суми йдуть на оплату комунальних витрат, у тому числі і на рахунки міських комунальних підприємств. За рахунок здійснення підприємницької діяльності від отриманих, на думку влади, надприбутків, здійснюється поточний ремонт будівлі, даху та інших підсобних та підвальних приміщень, необхідних робіт, пов'язаних з функціонуванням закладу. І про те, що саме зусиллями підприємців у належному стані утримується пам'ятка архітектури, схоже, у теперішній міській владі теж нікого не цікавить. У кінотеатрі зроблений капітальний ремонт, встановлене устаткування, яке дозволяє утримувати його в теперішньому стані, встановлені
замовлені системи опалення, водовідведення, кондиціонування, зроблені капітальні ремонти, у тому числі і підвальних та підсобних приміщень. Історична споруда збережена як пам'ятка архітектури місцевого значення, уникла руйнування. Нагадаємо, на це все не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Попередня влада міста з тодішнім депутатським корпусом, реально оцінивши витрати, необхідні для відновлення роботи кінотеатру, який на той час знаходився у жахливому стані, надала гарантії інвестору згідно загальноприйнятих норм. Ці гарантії викладені в угоді між орендарем і орендодавцем. Згідно закону, ніхто не має права порушувати угоди та змінювати правила гри. Утім, кого з чиновників це цікавить зараз? Із приходом до влади у Мукачеві молодої європейської команди реформаторів та після невдалого візиту батька свого сина, у прямому сенсі з руки міського голови на сесії міської ради 23 червня, усупереч угоді, затвердженої міською радою попередніх скликань, та всупереч регламенту роботи міської ради, вноситься питання переоцінки кінотеатру. Його прагнуть прирівняти до супермаркету або торгового центру на кшталт ТРК щодня. Чомусь міський голова, відвідуючи кінотеатр під час вихідних і показу блокбастерів, не бачить, що решту часу кінотеатр пустує. Чомусь міською владою замовчується і те, що кінотеатр є кінопрокатною установою фільмів, які надаються дистриб'юторськими компаніями з відрахуванням тільки певних відсотків за кінопоказ. Крім того, здійснюється спроба під надуманим приводом відключити кінотеатр від водопостачання, аби паралізувати його роботу. 8 вересня у Мукачеві позачергова сесія міської ради. Про що конкретно йтиметься і які питання розглядатимуть станом на 4 вересня, невідомо навіть депутатам міської ради. Єдине питання – розгляд змін до бюджету. Чи не варто очікувати на позачерговій сесії, яка зазвичай скликається з питань бюджету, або з невідкладних земельних питань, чергових сюрпризів, винесених на голосування з руки міського голови? Цілком імовірно, що можливо очікувати і розгляду питання підняття орендної плати на підставі так званої незалежної експертної оцінки, яку здійснюють під пильним оком міської влади. Тим більше, що це все можуть зробити, як уже стало звичним для міської влади зараз, без винесення рішення на розгляд відповідних комісій та обговорення громадськості. Прагнучи будь-яким способом вичувати орендаря, міську владу навіть не турбує ані майбутнє здорожчання квитка, ані утримання в належному стані пам'ятки архітектури, ані питання сплати податків та наповнення бюджету, ані врешті дотримання законності. Про жителів міста влада дбає щодня з її ж слів. Правда, чомусь часто слова молодої команди розходяться зі справами. Теми раціонального використання коштів та прозорості. Незабаром у Мукачеві має пройти певний фестиваль у розрекламованому фестивальному містечку. На будівництво будиночків із бюджету міста витратили близько 3 мільйонів. Обіцяли, що вони окупляться протягом 2-3 років. Тим часом побудовані із сирих та, м'яко кажучи, неякісних матеріалів, вони не витримали навіть півроку, оскільки їх нещодавно вже знову ремонтували. Ні про яку мобільність цих споруд не може іти й мови. Та чи витримають вони довго – теж питання відкрите. Тим більше, що вони фактично, згідно з документами, перебувають на стадії будівництва. Про те, що ховається за святковими прикрасами, далі наші журналісти. Фестиваль «Червене вино» виходить на європейський рівень. Про новий рівень, як використати невідомо куди кошти громади міста, ми і розповімо. На фестивалі «Червене вино» 2016 в Мукачеві 40 будиночків для виноробів, 16 для закладів ресторанного бізнесу, 18 для продавців меду, сиру та сувенірів. Такими повідомленнями рясніли ЗМІ наприкінці минулого року. Повідомлення про новий формат фестивалю – дерев'яні будиночки, які змінять його вигляд, та чимало обіцянок. Коштом міста на побудову будинків пішло близько 3 мільйонів гривень, які виділили рішенням сесії міської ради. На будиночки було виділено 3 мільйони гривень. Наскільки мені відомо, з них використано 2 мільйони 700 тисяч або десь біля цієї суми. З самого початку планувалося, що будиночки будуть електрифіковані і будуть мати водопостачання. І вони, основне, що вони мали бути розбірні. Тобто планувалося, що будиночок може буде розібрати після проведення фестивалю, звільнити територію парка від них і у випадку можливості чи потреби здавати їх в оренду на інші заходи поза містом. Про те, що будиночки побудовані для фестивалів нестаціонарні, підтверджували і представники влади. Хочу зауважити, що фестивальне містечко не буде тут знаходитися весь час. Після закінчення фестивалю його перевезуть на склад, де воно буде складуватися.
А потім на Дні міста Мукачева, на День Святого Мартина та на всі інші культурно-масові заходи, які проходять у місті, вони будуть знову викладуватись в тій кількості, яка потребується. Втім, насправді ці будиночки ніякі не мобільні. З місця зрушити їх неможливо. Та й якість їх бажає кращого. Зараз ситуація така, що будиночки стоять, стан їхній досить такий незадовільний, вони не є розбірними, виконані вони як одноразові. Тобто там не передбачено, що вони будуть розбірні і не знати, скільки вони прослужать. Ми вирішили з'ясувати, що ховається за гарними словами про казкове фестивальне містечко. Виявилося те, що є насправді абсолютно не відповідає проекту. Отже, розглянемо один із будиночків – будинок харчовий. Згідно документації, кошторисна вартість такої споруди – майже 58 тисяч гривень. Перевіримо, чи відповідають побудовані споруди написаному. Будувати їх мали з дерева не нижче другого класу. Виявилося, використали для їх зведення мокрі дошки, які вже зараз дали чималі тріщини. Потріскані бруси та дошки на матеріалах підрядники добре зекономили. Робили все поспіхом, адже впередень фестивалю назрівав чималий скандал. Фестиваль у розпалі, а будинків немає. Перевіримо, чи відповідають зазначеним стандартам використані матеріали. Зараз я в руках тримаю збірну схему монтажу будиночка, згідно якої товщина дошки має бути шпонтована 35 мм. Як бачимо, товщина не відповідає на 15 мм. Триматися будиночки мали на спеціально встановлених брусах. Натомість стоять вони на обрізках дошок. Також будиночок має стояти на дерев'яних брусах розміром 120 на 120 мм. Як бачимо, також не відповідає. На кадрах чітко видно, брусів просто нема. Будиночки встановлені на обрізках, ніякого суцільного встелення нема. І чи думав хтось про безпеку, коли встановлювали ці споруди? Навряд. Чітко видно і потріскані дошки поспіхом замальовані фарбою. Наскільки якісна підлога, видно неозброєним оком. А чи довго витримає така іронічно потужна конструкція, здогадатись неважко. Покриття тут є, але не те, про яке написано в плані. Обклеювання стін, згідно проекту, мало бути здійснене оздоблювальною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Де вона? Очевидно, тільки в планах. Покрівлі мали бути двосхилі з бітуму черепиці. Також на будинках мають бути присутні декоративні накладки та декоративний комен. Як бачимо, вони також відсутні. Всі стики на будиночках мають бути скріплені кріпильними пластинами, як бачимо, вони взагалі відсутні. Також брус має бути розміром 50 на 100, а насправді є 90 на 40. Розмір бруса має бути 50 на 120, фактично є 40 на 120. На жаль, ми не змогли потрапити всередину будиночка для того, аби переконатися в інших неточностях. Інше питання – такі дрібниці, нібито як матеріали для кріплення. На них зекономили чимало. Повністю відсутні і оздоблювальні елементи, які прописані у плані та затверджені кошторисом. Так само, як і інші елементи, на яких хтось добре зекономив. Також будинок має стояти на 5 брусах. Як бачимо, насправді їх є 4. Та окрім того, всі будинки мають бути обладнані дверями та замками. Насправді їх нема. Електричні мережі зачеплені на деревах. Чи відповідають такі речі нормам? Очевидно, мав би бути висновок контролюючих структур. Обшивання каркасу дошками обшивки, улаштування елементів декору, установлення дверних полотен, петлі дверні, замки в різні, замки з ручками – цього всього просто нема. Як і нема обклеювання стін оздоблюваною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Всередині мали би бути мийки з нержавіючої сталі з круглими чи прямокутними чашами та кріпленими сифонами та змішувачами не побачили, оскільки вхід закритий жалюзі. До речі, їх у проєкті не було зовсім. Тим не менш, на будиночках вони чомусь є. Суттєво зекономили підрядники і на цвяхах, саморізах, кріпильних пластинах. На веранді так само не видно декоративних накладок, каркасних піддонів, натомість дошки, які практично провисають у повітрі. Жолоби з готових елементів, гідроізоляційні бітумні мембрани – це все є. Правда, лише в проєкті. Нагадаємо, сесією міської ради було виділено майже 3 мільйони на зведення фестивального містечка. Ми спробували зв'язатись із одним підприємцем, який нібито займався їх виготовленням. Ось що з того вийшло. Явно з інформації, що ви були тим підприємцем, який займався виготовленням будиночків, так? Так. Угу. Нас цікавить декілька питань, бо є в нас звернення громадськості.
Добре, ну чекаємо вас тоді. Я хочу в течение часу. Пообіцяв зустрітися протягом години. Пізніше переніс зустріч на післяобідній час. Ну а на той час абонент вже поза зоною досяжності. Тобто спілкуватися із журналістами, очевидно, не зміг чи не хотів. І як нам стало відомо, з власних джерел з 2 800 000, які мав отримати підприємець-підрядник, він отримав менше 2,5 мільйонів. Все інше пішло нібито на знижки та списання через недоліки. Журналістам М-Студіо стало відомо і те, що виготовленням дерев'яних конструкцій мав займатися один підприємець, з яким заключили угоду. Насправді ж працювало кілька підприємців, тим більше, що все доводилося робити форсованими темпами. Але повернемося до підприємця, який нібито їх виготовляв. Дивним чином виявляється, що у підрядника трапилася пожежа, під час якої згоріли всі документи, в тому числі і кошториси та розрахунки, за якими робили фестивальне містечко. Тож чи насправді рукописи не горять? До слова, нещодавно на ремонт будиночків знову витратили близько 120 тисяч гривень. І вже незабаром у Мукачеві планують проведення нового фестивалю, на який чекають нібито 60 тисяч відвідувачів. Для порівняння, фестиваль «Червоне вино» відвідало 80 тисяч людей. Організатори кажуть, обидва заходи неприбуткові. Цей фестиваль не створений і взагалі, в принципі, для наповнення бюджету. Ці кошти, що сплачують учасники, вони йдуть на забезпечення самого фестивалю і всі ці продукції для підтримки його. Тобто це не прибуткове. На фестивалях не заробляють. Ну, принаймні, в цьому році. У переддень проведення «Червоного вина» оргкомітет затвердив вартість оренди для учасників фестивалю у майбутньому містечку з дерев'яних будиночків. Ціна за оренду будиночків розподілена залежно від типу будиночка у розрахунку на 5 днів. Так, будиночок для продажу сувенірної продукції коштував 3 тисячі гривень, для продажу вина – 5 тисяч гривень і для закладів харчування – 20 тисяч гривень. Про це йшлося у офіційних повідомленнях. І знову ж таки, нам з власних джерел стає відомо, що офіційно за оренду будиночків ніхто не платив. Був створений, так би мовити, фестивальний фонд, куди і перераховували кошти. Звісно, що підприємці не могли платити за оренду будиночків, адже де-юре їх не існує. Вони досі на стадії будівництва, адже на баланс відповідних архітектурних структур їх не передали, оскільки нема актів введення в експлуатацію. Запитали ми і в депутатів міської ради, чи озвучували для них прибутки від «Червоного вина». Ні, ніяких звітів я не бачив. І я, наскільки пам'ятаю, я десь в лютому місяці цікавився цим питанням, але з відкритих джерел я таких цифр не знайшов. Сподіваємось, наведена інформація зацікавить відповідні органи та, можливо, керівництво міста, аби ті, в свою чергу, зробили висновки про якість та використання коштів громади міста. У лікарні помер важкопоранений мукачевець, якого розстріляли у Нижній Апші. 36-річний учасник розбірок отримав вогнепальні поранення у грудну клітку, живіт та плече під час перестрілки на Тячівщині. Лікарі боролися за його життя, але не давали ніяких гарантій на одужання. Так, вчора зранку чоловік помер. Нагадаємо, поліція вже знає, хто влаштував стрілянину у Нижній Апші і розшукує злочинців. На місці події вилучили до 25 гільз, це також сокиру і битки. В авто жителі Рахівщини знайшли гранату РГД-5, нунчаки та наркотики. Відпрацьовуючи селище Солотвино, де нещодавно сталася резонансна перестрілка на АЗС, правоохоронці зупинили автомобіль ВАЗ-2108. За кермом перебував 46-річний житель селища Великий Бочків, а в салоні сиділа 20-річна пасажирка. Перевіряючи у водія документи, правоохоронці помітили у салоні авто пластмасову пляшку із фольгою на горловині для куріння марихуани, а також нунчаки. Водію, який поводився нервово, запропонували викласти із кишень свої речі. На капот він виклав телефон, гаманець, складний ніж, 2 пакетики із якоюсь речовиною, схожою на наркотики, і запал до гранати. Побачивши запал, чоловіка вмить скрутили і одягнули наручники. Саму гранату РГД-5 із кишені діставали вже міліціонери. На місце події прибула слідча оперативна група. Зловмисника у наручниках доставили у Тячівський відділ міліції. Гранату і порошок направили на експертизу. Розпочато кримінальне провадження.
Ужгородські держслужбовці продовжують дебоширити з поліцейськими. Патрульним ледве вдалося вгамувати п'яну лікарку-гінеколога. Інцидент трапився у ніч на суботу, 3 вересня, в Ужгороді. Правоохоронцям повідомили про конфліктну ситуацію на вулиці Капушанській, неподалік одного із місцевих закладів відпочинку. Під'їжджаючи до місця виклику, посеред вулиці на проїжджій частині полісмени помітили жінку із явними ознаками нетверезого стану. Поліцейським вона представилася акушером-гінекологом пологового відділення місцевої лікарні. Патрульні попросили жінку пройти до тротуару, на що у відповідь отримали шквал нецензурної лексики. На прохання заспокоїтися та піти із проїзної частини жінка не реагувала та почала чіплятися за оформлений одяг і погрожувати патрульним звільненням, зауважуючи на свої великі зв'язки. Через хвилину з'явився знайомий жінки, який також почав чіплятися до патрульних, а згодом хотів вдарити поліцейських, тож їм довелося доставити обох до відділку поліції для складання відповідних адмінматеріалів. Інформують патрульні Ужгорода. Хто мені часи порвав? Ця от твари в кепці. Шановна, все, бачите, це вже дуже підходить. Чекайте, мені порвали годинник за дещо євро. Виходьте гарно в автомобіль. А твоя мама хай продасть дом в селі, купить мені часи, обов'язково. Ти поняв? Все, буде все. Обов'язково. Проходьте, будь ласка, в службовий автомобіль. Куди дивися? Небо. Не на мене. Давай, все, забирай. Все, шановна, будь ласка, відведіть мене. Трогай мене. Контрабандисти не припиняють спроби у будь-який спосіб перевезти через кордон цигарки. На Закарпатті у поїзді з вантажем груди, що прямував до Угорщини, вівчарка Лінда винюхала понад 2000 пачок сигарет. Під час здійснення заходів контролю вантажного потягу сполученням зі станції Батьово до станції Еперешки, що в Угорщині, спрацювала службова собака Лінда. В результаті прикордонники виявили декілька пакунків, замотаних у чорний поліетилен, де знаходилося 2380 пачок сигарет без акцизних марок. Тютюнові вироби вилучили та передали працівникам митниці. Сума їх оцінки встановлюється, повідомляють у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. З початку року місцеві бюджети Закарпаття поповнилися на понад 1 700 000 гривень. Сума перерахованих податків протягом 8 місяців поточного року майже на 600 мільйонів гривень більша, ніж за аналогічний період 2015-го. Статистика свідчить, що лідерами за ефективністю та стабільністю збагачення коштами місцевих бюджетів Закарпаття є три податки. Податку на доходи фізичних осіб надійшло понад 931 мільйон гривень, акцизного податку – більше 310 мільйонів та єдиного податку – майже 195 мільйонів гривень. Також слід згадати про податок на землю, сплачений в області, адже це ще 147 мільйонів гривень, що так само спрямовані до місцевих бюджетів. Загалом найбільше надходжень забезпечила Мукачівська ОДПІ – 358,5 мільйонів гривень, повідомляють у Державній фіскальній службі у Закарпатській області. Не менш скандальним залишається питання фінансування ПТНЗ у Мукачеві. У кращих зразках Радянського Союзу місцевих чиновників впливом обласних намагаються притягти до відповідальності та змусити виконувати закон. Далі – дослідження наших журналістів про те, чому професійну освіту фінансують неохоче і що ховається за голосними заявами. Апеляційну заяву Мукачівської міської ради відхилили і залишили у силі постанову Мукачівського міськрайонного суду від 27 травня 2016 року. Таке рішення прийняла 1 вересня судова колегія Львівського апеляційного адміністративного суду. Мукачівська міськрада програла черговий суд у справі фінансування профтехосвіти. 27 травня Мукачівський міськрайонний суд, розглянувши адміністративний позов одного з навчальних закладів міста, визнав бездіяльність міськради і зобов'язав її прийняти новий бюджет із врахуванням фінансування цього ПТНЗ у повному обсязі, що передбачено бюджетним кодексом та законом про державний бюджет. Я вважаю, що міська влада все-таки спекулювала цим питанням. Для того поставили міського голову, в першу чергу, як гаранта прав людей, депутатів, для того, щоб ми захищали мешканців нашого міста і району. Питання профтехосвіти – це стало питанням конфлікту між очільником обласної адміністрації і мером. Тобто на цьому питанні вони проводять якусь своє протистояння. В кінці кінців страждають тільки прості люди, тому що зараз, я рахую, треба йти на якісь компроміси, на якісь уступки, але заради того, щоб громада міста отримувала реальний результат,
а не проводити якийсь політичний піар на цих питаннях. При прийнятті бюджету 2016 року було записано в бюджетному кодексі, що фінансування професійно-технічно навчальних закладів повинно фінансуватися з міського бюджету. В принципі, всі міста по Україні, більшість міст закони виконують і вони почали фінансувати. Мукачівська міська рада відмовилась фінансувати з початку року професійно-технічні навчальні заклади і перевела цю проблему в політичну площину боротьби зі своїми політичними опонентами. Нагадаємо, що з початку року місто відмовилося фінансувати 3 професійно-технічні заклади. У результаті близько 500 чоловік персоналу та 2000 учнів залишилося без зарплат і стипендій. Варто додати, що на Закарпатті 16 професійно-технічних навчальних закладів, із них 9 – у містах обласного підпорядкування – Ужгороді, Мукачеві, Хусті і Берегові. Але проблеми із фінансуванням виникли тільки у Мукачеві. Це перейшло вже в площину політичну, і це просто відбувалась боротьба між двома політичними опонентами. Тим часом, поки у Берегові та інших містах студенти та викладачі профтехзакладів отримують зарплату та стипендії, у Мукачеві протестують. Фактично в заручниках опинились прості люди, викладачі та студенти, які по декілька місяців не отримували зарплату та стипендію. Виявляється, тільки у Мукачеві виникла проблема із фінансуванням закладів профтехосвіти, що призвело до соціальної напруги, а потім і до хвилі обурень. Працівники та студенти цих установ кілька разів перекривали дорогу державного значення, протестували у центральній частині міста, пікетували ратушу. 4-5 місяців люди жили без зарплати, без стипендії. Ми знаємо, що ці працівники вони не отримують якісь баснословні зарплати. Вони всі беруть кредити на якісь на придбання побутової техніки чи на вирішення проблем. І 3-5 місяців для них це було просто фінансовою катастрофою, вони залізли в ще більші борги. Ми це мали не чекати, коли там хтось, чи губернатор це вирішив, чи у державі зміниться законодавство. Ми мали цю тему закривати, а якщо держава дійсно зобов'язана повернути ці гроші, вона поверне з часом. В місті перевиконання 100 мільйонів гривень бюджету, ми собі абсолютно спокійно можемо це дозволити. Тому думаю, що це все-таки це ситуація, яка виникла, це недопрацювання міської влади. Закарпатська ОДА замість того могла відстоювати інтереси освітян, кажуть юристи, адже мало на це повне право. Тут є принципова відмінність від тої справи, яка була минулий раз в цьому ж суді, де обласна державна адміністрація судилася з Мукачевською міською радою по бюджетникам по ПТУ. Там, якраз там, обласна державна адміністрація могла піднімати питання, тому що в бюджетному кодексі прямо передбачено відповідне повноваження обласної державної адміністрації контролювати стан складання, виконання бюджетів і так далі. Тобто там була пряма норма закону, яка дозволяла їм втручатися. Незважаючи на бажання платити, міська влада таки виділила на потреби профтехосвіти 20 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, треба було 49 мільйонів на профтехосвіту. Наш депутат Вікторія Линнік підіймала це питання, питалася. Вони сказали, що профтехосвіта сама запросила таку суму, тобто вони сказали, що 20 мільйонів достатньо. Стосовно, там вже є рішення апеляційного суду стосовно цього всього. Мені просто невідомо, чи дійсно достатньо цих 20 мільйонів чи ні. І тут ми вже маємо очікувати від керівництва профтехучилища якихось кроків. Якщо їм цих грошей вистачає, то якби тут питання зняти. Але я так думаю, що цих грошей не буде вистачати. Вони мусять звертатися і говорити, які суми. Ми їх маємо закривати в будь-якому випадку. Хочемо ми цього чи ні, тому що це люди, це зарплати, це знову ж таки стипендії і так далі. Там є малозабезпечені діти. Діти доїжджають з районів, платять за маршрутки величезні кошти. Для них ці гроші є принципові. Власна державна адміністрація подавала на міську раду позови численні до суду щодо невиконання законів України. Врешті-решт, в червні місяці Львівським апеляційним судом було дано остаточне рішення, що міська рада зобов'язана профінансувати професійно-технічні навчальні заклади в повному обсязі.
Після цього рішення 7 липня на сесії Качівської міської ради були внесені зміни до бюджету, і за рахунок перевиконання міського бюджету було виділено 20 200 000 на фінансування професійно-технічних навчальних закладів міста Мукачева. Поки триває судова тяганина, працівники закладів профтехосвіти перебувають у підвішеному стані, адже за підрахунками обласної ради за рік 16 професійно-технічним навчальним закладам області для повного фінансування потрібно 160 мільйонів гривень. Якщо міста обласного підпорядкування не зможуть надалі виділити потрібні кошти, обласний бюджет такий фінансовий тягар не покриє у повному обсязі. А це означатиме не що інше, як закриття установ, дітей без освіти та відсутність кадрів. Як я бачу вирішення цієї проблеми, дивіться, профтехосвіту ми мусимо профінансувати в будь-якому випадку. Тому що так передбачено бюджетом і так передбачено законом. Виход з цієї ситуації такий, що поступово треба провести роботи і взяти всі заклади профтехосвіти на баланс міської ради, тому що зараз вони рахуються державними, і провести реорганізацію даних закладів, тобто зробити їх ефективними, зробити профільними, зробити так, щоб вони випускали спеціалістів. І в жодному разі не можна ліквідувати профтехосвіту, тому що то є великий шматок освіти в загальному. Тож, аби у Мукачеві профінансували профтехосвіту, згідно закону, довелось залучати суди чи не всіх рівнів. Активісти кажуть, при такому перевиконанні бюджету, як це заявляють у міській раді, коли місцеві бюджети отримали реальні надходження, фінансування професійної освіти через суди, принаймні, неправильно. Адже постраждали у першу чергу діти та працівники. Виправдання таким вчинкам, кажуть, знайти важко. Можливо, чиновникам варто задуматися про такі свої кроки. Далі до вашої уваги кілька позитивних прикладів, коли громади свідомо беруться за роботу та дбають про благоустрій своїх населених пунктів самі. Наступна добірка із кількох районів області, де і міста, і села прагнуть покращити умови для своїх співгромадян. Нещодавно самотужки привести до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Добрині. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. Із технікою теж затримок не було. До робіт долучилися майже усі великодобринці. В Добрині дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. І то така то заразлива ідея пішла. Почали в одну вулицю і зацікавили інших. І вони почали вже збиратися так і от так пішло. Ідею привести до ладу місцеві дороги селяни підтримали одноголосно. Кажуть, хотіли, аби їхнє село, яке знаходиться зовсім поруч із кордоном, виглядало дійсно по-європейськи. Цікаво, що на один квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень, тоді як державні підрядні організації на один метр квадратний витрачають більше 500. Місто Хуст. Тут над покращенням інфраструктури і привабливості працюють уже котрий рік поспіль. Наразі ж реконструювали центральну частину міста і відновили дорожнє покриття багатьох вулиць. Однак і на цьому не поставили крапку. Якщо брати більш детально питання розвитку міста, то я в першу чергу маю наголосити те, що ми провели реконструкцію центральної частини. Це проєкт перший, який починався від вулиці, скажімо, Карпатської Січі. І сама центральна частина складалася із двох частин. Це вся територія Майдану Незалежності в сторону вулиці Пушкіна і, відповідно, напрямок до вулиці Свободи. Тячів. Після об'єднання з'явилося більше коштів для благоустрою населених пунктів, що входять до складу громади. Передусім взялися за освітлення вулиць. Ми зробили освітлення одного з нових мікрорайонів міста Тячева, де є більше 10 вулиць. Ми його закінчили вже в цьому році, ми його почали в травні місяці, він закінчений і зданий експлуатацією. На сьогоднішній момент проводиться освітлення центральних вулиць, центральної вулиці і деяких бічних в селі Лази, в якому ніколи не було вуличного освітлення. Це перший раз, відколи Україна існує держава. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок, то тут враховують усі можливі негаразди. Наприклад, із водопроводом, аби потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Якщо ми робимо ремонт доріг в місті Тячеві, де є відповідні водопроводи і водовідвід, господарська каналізація, обов'язково перед тим ми
не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. На сьогоднішній момент в місті Тячеві ми практично поміняли 90% водопроводу, який повністю замінений на пластмасу. Це вже більше року, як ми закінчили ці проекти. Також готується проект із повної реконструкції мікрорайону Вайде. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон буде з'єднаний із спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. Щодо Мукачівського району, то тут варто говорити про села Іванівці, Клячаново та Старе Давидково, котрі об'єднані Івановацькою сільською радою. Перше, що вражає – це дорога. Від повороту з траси і до самого Клячанова вона практично ідеальна. Ремонт дороги між двома селами, яка сполучає Клячаново і Іванівці, доходить до завершення. Усі вулиці у селах освітлені. Рівна, гарно зроблена. Тут майже дороги й не було. Вершаві ж після численних звернень, прохань, заяв містян нарешті відновлюють каналізаційну систему. Тепер там працює спец техніка і фахівці, що монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Два роки по тому ми вже виконали цю роботу на ділянці 350 метрів від центрального колектора і дійшли до розвилки на вулиці Залізничній і провулку між вулицею Конституції. Зараз на прохання жильців ми посприяли тому, щоб знову ці роботи відновилися і продовжили роботу по будівництву фекальної каналізації довжиною 180 метрів. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. Роботи з реконструкції комунікаційних мереж триватимуть і надалі, обіцяють у міській раді. Адже Вершаві ця проблема актуальна не на одній вулиці. Так чи інакше, у містах і селах Закарпаття проводять роботи. Після того, як зроблені перші кроки до децентралізації і збільшення місцевих бюджетів, з'явилася можливість покращити благоустрій громад. Активну участь у цьому процесі беруть і села. Очевидно, навчитися від них можуть і окремі міста. Головне – хотіти змін. 60 тисяч ужгородців залишились без води. Аварія в районі провулка Соляного залишила без води півміста. Що стало причиною аварії та чи відключатимуть воду найближчими днями, дізнавалися наші журналісти. Ужгородці знову зіткнулися з проблемою водопостачання. Через аварійну ситуацію на каналізаційному колекторі в районі провулка Соляного в деяких районах кілька днів не було води. Проте у водоканалі кажуть, чергові відключення наразі не передбачають. Почались підпори на каналізаційному колекторі, які уходять на перший КНС на набережну і по провулку Соляному. Через гаражи, прямо на КНС-ку. То есть начались подпоры на линии, мы начали разбираться, где что, и в один прекрасный момент коллектор остановился. То есть полностью 100% остановилось движение по коллектору, возник подпор именно на 25-м номере провулку Соляному. Кілька днів пробивали колектор, проте все марно. Виявилось, мережа настільки забруднена мотлухом, що прийшлось її заміняти. Ми вскрили трубу, труба на 100% занесена щебнем, рінчей, мучкою, тряпками, грязью, тобто забито на 100%. Цілесообразності чистити її, вигрібати нету. На сьогоднішній момент проложена перемичка, аварійна перемичка між двома новими построєними колодцями на лінії 800 мм діаметра, які поки що в аварійному режимі відводять сток із практично половини лівої частини міста. Відправляє його на каналізаційну насосну станцію номер 1. До кінця тижня планують розпочати роботи по відведенню колектору з приватної ділянки, на якій він розташований. Планують провести ревізію тих колодязів, у які будуть врізати нові системи. Розпочати роботи по будуванню двох нових камер. У водоканалі кажуть, ліквідація проблеми займе щонайменше 10 днів. Чи буде потреба вимикати водопостачання, наразі невідомо. Тим часом проливний дощ, який розпочався в місті з самого ранку, відкрив очі на ще одне проблемне питання. Зарабатывались проекты, которые расширяли бы зону ливневых коллекторов, почему-то принимали решение на подключение ливневых систем в систему существующих канализационных систем, хозфекальной канализации. И подключались настолько, что вот имеем в пиковые дожди перегрузку системы. Однозначно надо поднимать вопрос о строительстве отдельных ливневых коллекторов,
которые будут транзитом отправлять воду прямо на речку Уж. Більша частина Ужгорода під час дощу плаває в воді через неправильну систему водовідведення. Однак директор водоканалу каже, питання вже за деякий час мають вирішити, адже в міській раді прийняли рішення щодо орневої системи відведення дощової води напряму в річку. Наразі ж в Ужгороді деякі дощові стоки проходять через загальну водоочисну систему. Хоча, зі слів працівників комунального підприємства, потреби в цьому немає. А труби системи не настільки потужні та ще й забруднені всіляким мотлухом, який, на жаль, викидають у канали самі містяни. 56 трембіт стурмили одночасно. Гуцули на Закарпатті встановили рекорд України. 3 вересня у Рахові на 23-му міжнародному гуцульському фестивалі встановили новий рекорд України – найбільша кількість трембіт на одній локації. На сцені амфітеатру «Буркут» разом зібралися більш ніж півсотні музик. Наймолодшому учаснику збірного ансамблю лише 6 років, найстаршому – 80. Зафіксували досягнення представники національного рекорду України. Фестиваль «Гуцульська бриндзя» відгримів на Рахівщині. Свято повернення вівчарів із полонини додому відзначали традиційно із трембітами, музиками та традиційними гуцульськими стравами. Як це було у сюжеті далі? 23-й міжнародний гуцульський фестиваль, 16-й фестиваль ярмарок «Гуцульська бриндзя». Цьогоріч урочистості відбувалися 2 дні і традиційно проходили в амфітеатрі «Буркут». Кожного року у квітні вівчарі виходять високо в гори на полонини для випасу худоби, де залишаються аж до вересня. Там відразу і доглядають за тваринами, доять молоко і виготовляють сири, бриндзю та ворду. Повернення з полонини відзначається весело і масштабно. Щороку в Рахові на фестивалі «Гуцульська бриндзя» можна долучитись до святкувань з цього приводу. Дуже багато людей приїхали з усіх куточків світу, з усіх куточків України. Цей фестиваль є традиційний, цей фестиваль підкреслює гуцульську культуру. На цей фестиваль їдуть подивитися, а нам, рахівчанам, дуже приємно, що до нас їдуть. Традиційно відкривала фестиваль хода святкової колони від центру міста до амфітеатру, де кожен населений пункт Гуцульщини продемонстрував свої музичні здібності, народний одяг та обрядові аксесуари. Познайомитися з традиціями вівчарів-полонинників, їх побутом та культурою, ремеслом і кухнею мали змогу всі відвідувачі фестивалю, яких було чимало. Гості були присутні як з цілого Закарпаття, так і з інших областей України. Бринза той, як усе добре. Вівці файно пасли ціле літо, давали молоко, а вівчарі робили бринзу. Той можеш прийти і з'їсти файної бринзи, упити вина або наливки, бажано з яфінівку, кітюрожці сюди прийшли. Поніж тут пити просто паленьку якусь. Я тут перший раз. Вражень поки що накопичуються, чекаю вражень. Попробувала трошки там, ну і так ще голодна. Думаю, зараз наїмся і розкажу вже більше про свої враження. Бринзу я попробувала, а вурду я не знала, це я по перший раз. То я на перший раз то дуже задоволена, смачно. Найбільшою популярністю користувались гастрономічні цікавинки. Десятки видів овечого сиру і не менше різноманіття смаколиків. З них все це можна було скуштувати на фесті. Традиційні гуцульські страви, за словами рахівських господинь, прості в приготуванні, але дуже поживні, а головне – смачні. Дивіться, є така баба-перекладуванка. Тут іде, якби, у нас кажуть, кулеша. Це з кукурудзяної муки така каша, вона перекладена слоями із домашнім маслом і бринзою, шарами. Це є ще в нас жупеня, це якби з бобу таке пюре, бобове пюре ніби, жупеня. Комерда банус, тут воно вариться на сметані, на самій середині сметана. Сметана закипає і тільки тоді, як вона прокипить, тоді додається кукурудзяна мука. Ну тут треба там оперативно ті хвилини зустріти, щоб сметана пустила масло. І всі ефекти в тому є, що масло, бачите, воно з боках зверху. Прозважали присутніх народні колективи та зірки української естради. Василь Мельникович, народна артистка України Лілія Сандулеса, народний артист Степан Гіга та багато інших. Хай пісні зриять, хай гуляють всі, щастя і любов. Спеціально запрошеними були гості зі столиці – гурт «Луйко», які своїми транскарпатськими, як вони самі називають свій стиль, піснями запалювали публіку на фестивалі. Раз, два, три, ще! Забрали ті музики! А фінальнім незабутнім акордом дійства став феєрверк.
Уже традиційний фестиваль «Гуцульська бринза» в Рахові проводиться за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Подібні фестивалі мають на меті популяризацію традицій та звичаїв гуцулів-українців єдиного субетносу, що проживає на території України, а також привернення уваги до фольклору, образотворчого та ужиткового мистецтва гуцулів. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за те, що довіряєте нам. На все добре!